захисник низки в українському майданчику руху Кравченко навішує, дивіться, як гостро. Дар через себе, ось іще одна небезпечна атака, спечна гра. Але якось але щось в цій смілості є. Адресата у штрафному майданчику суперників. І ось він, Батальський, у падінні краси. Навіс. І рахунок відкрито у сьогоднішньому матчі на трицний майданчик. І удар головою у дальній кут воріт. Ось так у нас. Ось з цього стандарту дніпряни відкрили рахунок. Навішувати. Що далі? Удар по воротах, поперечка. Дивимося за повтором цього епізоду. Поперечка чи м'яч там у дальню штангу влучив? Зараз побачимо. Василь Білий пробив і повз ворота такий м'яч. Прийшов і вже контратаки. З'явився простір і вільні зони у дніпрян. І це дуже навіть небезпечно. Удар по воротах рятує команду з часом він на місці атаки перебував, пробивав, м'яч ледь не прийшов до міжніку. Навішує Песко, удар по воротах і рахунок звідти. Ось Михайло Песко навішує у штрафний майданчик. Михайло Козак торкнувся м'яча, здається. Торкнувся. Ну, послухаємо Пилипчука. Вам не здається, що це майже футболіст вийшов на поле від того, кого замінили? Ще один стандарт і ще одна небезпека. Ну і там, чи положення поза грою, чи порушення було. Логінов відгукнувся на передачу і пробив від поворота. Тільки знову обидві команди побудували тут редути, не дозволяючи суперникам створювати загрозу. Вийшов Олександр Ющенков, якось необачно. Навіть у штрафний майданчик. І от рахунок стає 2-1. Помилка воротаря і Чичиков опиняється на дальній штанг. Песко на 67-й хвилині. 1-2. Ось так така накіровка. Команди Дніпро. Передача п'ятою. Атака зараз руху. Буде удар по воротах. Є удар. Воротар рятує. Блискучий сейв від Валерія Юрчука. Відразу ж на 68-й хвилині Це є небезпечна атака. Удар по воротах. І тут лише майстерність. І Ілющенко. Слав Куліш чекає на партнерів. Іде вперед. Удар по воротах. Небезпечна нагода. М'яч пройшов поруч. Дніпровських воріт. Хороший гол, красний.